У 19-річному віці я вважав себе звичайним хлопцем. Як і всі друзі в моїй компанії, я вживав алкоголь, наркотики, курив. І в той же час я задавав собі одні й ті самі запитання, на які не міг знайти відповіді. Куди я рухаюсь і в чому моє покликання? Одного разу після чергової гулянки зранку у дзеркалі я побачив своє розбите обличчя, зламаний ніс, щелепу і чорні від гематом вуха. У дитинстві я ходив до недільної школи, тому знав, що в такі моменти потрібно молитись Богу. Тому перше, про що я попросив у Бога, це про те, щоб мої вуха не відпали. Ну а якщо серйозно, то в цей момент перед моїми очима ніби впала ширма. І я побачив, як моє життя виглядає насправді. В той час один мій знайомий запросив мене до церкви, де я дізнався, що Бог може змінити моє життя та допомогти вийти з депресії. Звичайно, диво одразу не відбулося. Але з тих пір і до сьогодні, крок за кроком, я долаю перешкоди, адже знаю, що мій Бог зі мною. Він мій герой.